Вибачаємося, трансляцію прервали через дзвінок на телефон. Зараз продовжуємо трансляцію з барикад Майдану. Хто нас чує з наших друзів, знайомих, хто вирішив, не телефонуйте поки що. Пішли ви на ту сторону глянути. Зараз пройдемо на інший бік барикад, покажемо. Такий у нас прохід невеликий через барикади. Тобто її заблокувати можна буквально за декілька хвилин, але це на всякий випадок. Чат не оновлюється.